Тим часом лікарі закликають не нехтувати карантинними заходами. За минулу добу, 31 серпня, на Донеччині коронавірусну хворобу діагностували ще у 45 мешканців області. 10 у Краматорську та у Маріуполі, 9 у Слов'янську, 4 у Мангушському районі, по 3 у Бахмуті і Нікольському районі, 2 у Вугледарі, по 1 у Миколаївці, Дружківці, Лиманській ОТГ та Слов'янському районі.